Вітаю, слава Україні! Традиційне включення, інформація за добу. Дякую Богові і нашим захисникам за можливість творити український тил. На жаль, громада попрощалася ще з одним захисником. Захищаючи Україну, загинув Дмитро Лашта, боєць Національної гвардії. Поховали героя на кладовищі в селі Драгомирчани. Вічна пам'ять герою. До речі, цей хлопець на початку війни був тут у міському виконавчому комітеті на охороні перші місяці. На жаль, загинув в боях на Луганщині. Вічна пам'ять герою. На жаль, завтра також буде поховання жителя міста Івано-Франківська. На жаль, загинув Андрій Ванзеляк. Завтра, 2 серпня, о 14 годині на вулиці Ребета будемо прощатися з воїном. Прохання брати активну участь в таких поминальних заходах, віддавати шану, почесть, тому що, на жаль, стало менше людей приходити на поховання, а мені дуже би хотілося, щоб Франківськ показував, що ми пам'ятаємо героїв і ми приходимо давати останню шану. Також місто зараз оголошує додатковий тендер ще на 10 мільйонів гривень. Ми закуповуємо дронів для наших військових, в першу чергу нашим військовим частинам, які зареєстровані в Івано-Франківську, але не тільки, тому це чергова буде допомога, 10 мільйонів гривень на дрони. Ну і також хотів би сказати, що активно зараз оформляємо документи, вже почали виплачувати допомогу в розмірі 20 тисяч гривень кожному військовому, військовослужбовцю, який сьогодні воює, на спорядження. Тому, користуючись нагодою, ще раз говорю про те, що можна оформити цю допомогу рідним або самим військовослужбовцям в всіх ЦНАПах міста Івано-Франківська, Франківської громади, а також через сайт SNAP.FUA, через послугу банкінгу, тобто ID-банкінгу, і оформити цю допомогу активно франківці, військовослужбовці і рідні оформляють цю допомогу. Також повернулася спілка волонтерів Прикарпаття, наш логістичний центр з чергової поїздки. Дякую хлопцям, завезли цю допомогу. Я ще раз хотів би подякувати, що цей проект спільно реалізовується. Ну а також хотів би подякувати благодійній організації ФЕЙ, з якими, які вчора презентували на презентації свій проект, мова про маскувальні сітки. І я би хотів закликати максимально долучатися. Субота, неділя можна в парку Шевченка з 10 до 16. А також в різних заходах. Навіть сьогодні, коли був ранішній велооб'їзд, ми були в 17-й школі. І кожного дня з 8-ї години до 20-ї години вечора всі бажаючі можуть плести сітки. Дуже важливо допомагати, дуже важливо саме руки цієї допомоги. Тому закликаю і хочу подякувати всім нашим волонтерським організаціям, які сьогодні організовують такі заходи. Ще раз хотів би сьогодні звернути увагу на те, що кожного вівторка ми об'їжджаємо відповідно наше місто. Сьогодні були мікрорайонні набережні. Це була 17-та школа, це колишня школа садок номер 6 і також дитячий садочок Щучук на Галицькій, де ми перевіряли укриття. Ми збільшуємо укриття, ставимо віконниці, дає можливість, збільшуємо підвали. Стоїть завдання з 1 вересня максимально, щоб всі наші діти навчалися в наших школах, в першу чергу, у звичному режимі до воєнного часу в офлайн режимі. Ми над цим працюємо, активно вкладаємо у це ресурси, кошти для того, щоб укриття були в належному стані. Є певна черга, і по цій черзі рухаємося. Завдання дуже просте. Де є можливість збільшити укриття, зробити укриття, де є можливість поставити віконниці, це зробити, але всі діти мають навчатись, ходити в дитячі садочки, школи, на гуртки, тощо. І також сьогодні були також в музичній школі на Галицькій. Теж музична школа на Галицькій готується прийняти дітей на різні музичні інструменти з 1 вересня. І для нас це надзвичайно важливо, щоб діти мали дитинство, діти могли навчатися у звичному режимі. Звісно, що
користуючись нагодою, що ми були в мікрорайоні Набережна, також подивилися проблемні питання. На мікрорайон Набережна досить запущений мікрорайон, хоча цього року нам вдалося невеличкі частини Полюя зробити. Десь попросили поточним ремонтом тротуар відремонтувати на Полюя, і муніципальна дорожня служба зробить. Також робимо невеликий поточний ремонт зараз на набережні 4А, набережна 22, зараз набережна 20. Ну, але мікрорайон Набережна потребує особливої уваги. Все-таки в цьому мікрорайоні не так багато раніше було зроблено, і кожен мікрорайон повинен бути гарним і упорядкованим. Також хотів би попросити, все-таки сьогодні були частенько тривоги, і реагувати на повітряні тривоги. На жаль, ворог і далі завдає удари. Більше ми бачимо по центру України, бачимо, що відбулось в Кривому Розі, в інших містах. Тому питання безпеки надзвичайно важливе, і я хочу попросити, щоб ми все-таки реагували і пам'ятали, що війна триває. Ще раз дякую за можливість спілкування. Бачу, мені пишуть про те, що сирени не працюють в районі Незалежності Васюка Хоткевича. Дам доручення відремонтувати. Ну, так, по ходу більше питань немає. Тому дякую за можливість спілкування. Всім спокійної, гарного дня, гарної, спокійної ночі і перемоги нам. Дякую, слава Україні!